Доброго ранку. Прокинулися? Тоді вчимо українську мову. Незабаром вже й весна, а там недалеко і до іспитів, випускових екзаменів, вступних і так далі. А наші випускники шкіл будуть здавати ЗНО. А до речі, хто його здає? 11 клас чи 11? Досить часто у мовленні можна почути 11, хоча правильно буде 11. А чому? Давайте розберемося. Отже, основні правила і принципи наголошування числівників. Найперше, у числівників, що закінчуються на «ацять», наголошується звук «а». Наприклад, 11, 12, 14, 15. У числівниках, що закінчуються на «десят», наголос припадає на останній склад. Наприклад, 50, 60, 70. Зверніть увагу, такі числівники вимовляються без пом'якшення. Відповідно, і м'який знак в кінці не пишеться. А ще у нас є порядковий числівник «другий», який не змінює наголосу у жодній відмінковій формі. Другого, другому, другим і так далі. Лосів казав, що доля української мови – то є водночас і доля української держави і нації. Вчимо українську мову, любімо українську державу.